Не залишайте без нагляду пічневе опалення і не доручайте дітям наглядати за пічю, не сушіть одяг над печкою. Мати трьох дітей Вікторія все життя топить пічкою. Говорить, працівники ДСНС перевірили, чи дотримуються правил. Дрова, маленькі робимо, маленькі щепочки, старі це от. Стараюсь, діти у мене віддельно. Якби я ніколи дітей не підпускаю к печці, дітки віддельно. Розтопили, відкрили вікна, якщо десь не малейший димочок. Отримали багато полезної інформації. Все, посмотрели, як живемо, як печка, як в якому состоянии. Інформаційний рейд провели серед багатодітних родин та людей похилого віку, розповідає Вікторія Зідрашко, співробітниця ДСНС. Говорить, під час опалювального сезону кількість пожеж в житлових будинках збільшується. Розповідаємо їм про правила поводження з пічним опаленням, щоб не перенавантажували електромережу, про газове опалення. Ледве не стала жертвою шахрайської схеми жителька Мішково-Погорілова Лідія. Розповідає, інформація від співробітниць патрульної поліції вбереже від подібних ситуацій. Син старший збирався їхати в командировку. Тут на пол 12 ночі дзвонить, говорить, вашого сина задержали в зв'язку з тим, що у нього знайшли наркотики. Якщо ви хочете, щоб це справа все закрилось, коротше, поки ми не дійшли до суду, тому що йому стаття бешена. Вам треба 20 тисяч доларів внести по такому лицевому счету. Я говорю, представьте себе, дали трубку, як будто голос дійсно він. Мама, говорить, я в СІЗО. Потім позвонила йому на його робочий телефон. Він говорить, та ні, я заправився, виїжджаю, вже там-то. Говорить, ма, все нормально. Про найпоширеніші види шахрайства розповідали жителям села, говорить Юлія Рябокінь, працівниця управління патрульної поліції Миколаївської області. Ми проводимо по темі шахрайство, то що зараз це дуже розповсюджена тема шахрайство, коли телефонують від імені банку або те, що рідні або родичі потрапили до біди і вимагають кошти. Люди губляться і роблять такі вчинки необдумані, перераховують кошти. Це є шахрайство. І люди похилого віку довіряють людям. І наша задача – донести населенню, що так не можна робити. Профілактичні рейди з інформаційно-роз'яснювальною роботою з населенням проводитимуть у кожній громаді Миколаївщини перед опалювальним сезоном, аби попередити пожежі у житловому секторі, розповіла Вікторія Зідрашко, співробітниця ДСНС. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.